Mitte die goldenen Europasterne eingezeichnet sind. Schimmerndes Blau. Das Blau wie der Himmel über Europa als goldener Stern. Liebe Evgenia, Sie, die Sie heute als Frau Europas 2023 ausgezeichnet werden. Зараз Україна в центрі уваги багатьох політичних процесів, але платить за це надто велику ціну. І я дуже сподіваюся, що подібні премії будуть мати практичний якийсь аспект, тобто Україна буде отримувати більше озброєння, Україна зможе захистити себе і зможе закінчити цю безпрецедентну агресію, через яку вона проходить. Я не поділяю думку, що є якийсь культурний фронт і що мистецтво воює. Я думаю, задача мистецтва – залишатися мистецтвом, залишатися чесним, залишатися складним. Вижити як мистецтво в ситуації війни. І завдяки цьому, завдяки тому, що воно буде собою, буде мистецтвом, в принципі, саме це буде сприяти тому, я певна, щоб відкривати очі на процес, який відбувається в Україні. Таким чином, ви знаєте, це дуже дивне питання, що може зробити мистецтво. Ну, я про це багато думала і прагматичне використання мистецтва, в історії мистецтва, мені здається, ніколи не працювало. І мені дуже боляче, що взагалі потрібно ще й мистецтву боротися, хоча насправді ті злочини, які творяться в Україні, вони достатньо серйозні, щоб дати Україні максимум підтримки, максимум озброєння і захистити небо над Україною. І не треба ніяких додаткових аргументів у формі малюнків, фотографій чи мистецьких творів, тому що навіть найменший злочин, який створений в цій війні, він просто кричить достатньо голосно. І мені здається, задача мистецтва залишатися мистецтвом, але мистецтво сучасне ніколи не може закрити очі на те, що відбувається довкола, просто залишається. Будучи, перебуваючи мистецтвом, воно все одно буде працювати з реальністю, а реальність є такою, яка вона є.